На галявні біля ставка села Давидківці встановили хрест, на якому дитячі іграшки. Навколо поставили палаючі лампадки. Парк, який тут заклали, має нагадувати про загиблих під час війни дітей. Діти невинні, невинно убиєнні, які тільки мали починати життя, радіти життю, веселитися у батьків, навчатися, створити родини. А Господь їх забирає той час, коли вони не планують. А сьогодні можемо тільки за них молитися, за їхні спокій. У парку висадили ялини, дуби, клени, калину, бузок. Орієнтовно 200 дерев різних порід, каже одна з ініціаторок створення парку, жителька села Давидковець Наталя Коцюба. Говорить, ідея створити парк належить матерям села Давидківці. Понад місяць іде бійня, страшна кривава бійня у нас, яка забирає життя дітей, ні в чому не повинних дітей. І ми з громадою, так як ми мами, і багато у нас молодих мам, дуже важко це переживають. Ми подали таку ідею, що давайте зробимо у нас парк пам'яті цим діткам. Дуже молодь нас підтримала. Я думаю, що це буде гарне місце пам'яті по цим діткам. Ці дерева будуть символізувати їхнє земне життя, а пам'ятати ми їх будемо в своїх серцях вічно. Місце розташування парку, каже Наталя Коцюба, обрали не випадково. Ми дуже довго їздили, понад тиждень ми вибирали місце, і чомусь от воно від водойма. З цієї сторони парк, з цієї. Отримали ми задоволення від того, що воно буде от тут нам пасувати, що тут буде дуже гарне місце. Прийшли люди взагалі з інших сіл, які прийшли з своїми деревами. Ми навіть не знали, що ці люди будуть, але вони прийшли. Учасник висадки дерев Андрій Лукомський каже, долучився до цієї акції, тому що його син живе в Давидківцях. Зараз він у теробороні. Я так думаю, розумієте, що тут треба закінчити це все. Сьогодні ми поставили хрест, а надіюся, що зберемо громаду на те, щоб поставити маленьку капличку. До цієї каплички зробити підхід нормальний. І діти з школи повинні бачити, що їхні однолітки, вони згубилися в цьому світі дурнуватому і не дійшли до якоїсь своєї цілі. За словами Наталі Коцюби, окрім каплички на території парку, згодом планують встановити пам'ятник. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.